Добрий день, шановна аудиторія. Я Шевчук Матвій, учень 3 класу ліцею номер 2 імені Бахутина Каховської міської ради. Пропоную вам подивитися мій перший проєкт на тему «Світовий океан». Коли ми вивчали тему «Планета Земля» на уроках «Я досліджую світ», я переглянув відео «Світовий океан» і захотів дізнатися щось більше, чогось незвичайного та цікавого про цей світ. Почав переглядати документальні відео та фільми про моря та океани. Що ж таке світовий океан? Світовий океан – це неперервна водяна оболонка, що оточує материки та острови. Планету Земля по праву можна було б називають блакитною. Усім відомо, що з космосу матінка Земля виглядає як прекрасний кольоровий шар, переважно блакитного кольору. Тому планету Земля можна було б назвати океан чи голуба планета. Адже 70% нашої планети вкрито водою. Загальна площа світового океану становить 361 мільйон квадратних кілометрів. Перше почали вивчати океан після кругосвітньої подорожі іспанської експедиції під керівництвом Фернара Магеллана, коли був відкритий Тихий океан. Океанологія – це цікава і захоплююча наука, що вивчає різні процеси і явища Світового океану. Адже у Світовому океані міститься 97% всієї води на Землі, але океанографи вважають, що вивчено лише 5%. Світовий океан поділяється на 4 частини. Основні. Це Тихий, Атлантичний, Індійський, Північно-Льодовитий. У 2000 році відкрили ще один океан біля Антарктиди. Південний. Що є для мене цікавим? Китна безодня Світового океану приховує безліч скарбів і нерозгаданих таємниць. Який же прекрасний і з тим небезпечний цей барвистий підводний світ. Пропоную подивитися відео. Світового океану дивовижно багаті і різноманітні. Переглянувши фільм, вражаючи мешканці Світового океану, я зрозумів, що мені більше подобаються океанічні велетні. Я буду їх вивчати. Цікаво було дізнатися про китів, косаток, сейвелів, горбатих китів, кашалотів, але найбільше мене здивував синій кит, який може досягати довжиною 33 метри та вагою більше 100 тонн. Про акул, вохатих тюленів, морських котиків, моржів та морських слонів. Пропоную подивитися ще одне відео. Thank you.
Хочу зазначити, що величезна кількість загадкових таємниць і цікавих відкриттів ще попереду. Вважаю, що моє дослідження мешканців океану продовжиться. Бажаю успіхів. Дякую за увагу.